Доброго дня! З вами знову Наталя Миколаївна та наші дистанційні уроки математики. А тема нашого уроку – повторення вивчених випадків множення. Ось і дзвоник пролунав. Добрий день, він вам сказав. Ви повинні добре знати, в книги з головою пірнати, щоб знання міцні впіймати. Будь ласка, приготуйтеся до нашого уроку. Візьміть ручку, зошит або чернетку, дивлячись, у чому ви працюєте, ми починаємо. Розгорніть зошит. Відступіть 4 клітинки від останнього писаного рядка. Запишіть тільки сьогоднішню дату. Та пропишіть каліграфічну хвилинку число 67, один рядочок. Переходимо до наступного завдання. Погляньте, будь ласка, на таблицю. В таблиці є числа. Є множник, перший, другий множник та добуток. Наше завдання – згадати, як ми можемо знайти невідомий множник. Молодці! Щоб знайти невідомий множник, нам потрібно добуток поділити на відомий множник. Отже, перший множник 5, другий множник невідомий, добуток 35. Для того, щоб знайти другий множник, нам потрібно 35 розділити на 5. І буде 7. Перший множник невідомий, другий множник 6, добуток 48. Нам потрібно добуток поділити на відомий множник. Отже, 48 поділити на 6, отримаємо 8. Перший множник 7, другий невідомий, добуток 28. Нам потрібно добуток поділити на відомий множник. Отже, 28 ділимо на 7, отримаємо 4. Наступні значення знайдіть, будь ласка, самостійно, а ми будемо їх перевіряти. Ну що, сподіваюсь, ви готові? Давайте будемо потихеньку перевіряти. Перший множник невідомий, другий множник 10, добуток 70. Нам потрібно 70 поділити на 10 і отримаємо 7. Перший множник 4, другий множник невідомий, добуток 36. Потрібно 36 поділити на 4 і отримаємо 9. Перший множник 8, другий невідомий, добуток 8. Нам потрібно 8 поділити на 8 і отримаємо, звичайно, що 1. Перший множник невідомий, другий множник 9, добуток 45. Нам потрібно 45 поділити на 9 і отримаємо 5. Перший множник невідомий, другий 7, добуток 42. Добуток ділимо на відомий множник, тобто 42 ділимо на 7 і отримаємо 6. Перший множник невідомий, другий множник 6, добуток 0. Нам потрібно добуток поділити на відомий множник. 0 ділимо на 6 і отримаємо 0. Молодці! Ви впоралися з даним завданням. Наступним завданням буде відновити рівності. Тобто, наше завдання буде дізнатися, які числа заховалися за малюночками. Будь ласка, перший множник 7, другий невідомий, добуток 14. Нам потрібно 14 поділити на 7 і отримаємо 2. Перший множник невідомий, другий множник 5,
Добуток 25. Потрібно 25 поділити на 5 і отримаємо 5, мої розумнички. Тепер наступні 3 рівності вам потрібно відновити самостійно, а ми їх перевіримо. Мені здається, ви готові. Перший множник невідомий, другий 9, добуток 9. Якщо 9 поділимо на 9, отримаємо 1. Перший множник 1, другий невідомий, добуток 10. Якщо ми 10 поділимо на 1, отримаємо 10. Перший множник невідомий, другий множник 4, добуток 0. Нам потрібно 0. Поділити на 4 і отримаємо? Звичайно, що 0. Сподіваюся, ви впоралися і вам все вдалося. А наступне завдання буде обчислити приклади. 72 розділити на 9 буде? Правильно, 8. 4 помножити на 7 буде? 28. 56 поділити на 7 та додати 1. Спочатку виконуємо дію ділення, а потім додавання. 56 поділити на 7 буде 8, і 8 додати 1 буде 9. 56 поділити на суму чисел 7 та 1. Спочатку знаходимо дію додавання, тому що в нас в цьому прикладі є дужки. 7 додати 1 буде 8. А 56 поділити на 8 буде дорівнювати 7. Даний приклад обчисліть самостійно. Рахуємо. 100 відняти добуток чисел 5 та 7. Спочатку знаходимо добуток 5 помножити на 7. Ми знаємо, що буде 35. І 100 відняти 35 отримаємо 65. Наступний приклад виконайте також самостійно. Думаю, готові. 36 додати частку чисел 36 і 9. Частка чисел 36 і 9 буде знаходитися спочатку, тому що в даному прикладі немає дужок. Якщо в прикладі немає дужок, то спочатку виконується дія множення або ділення. 36 поділити на 9 отримаємо 4. І 36 додати 4 буде дорівнювати 40. Молодці! Вам вдалося! Наступне завдання – треба знайти значення виразу. 22 додати 12 поділити на b. Якщо b дорівнює 4, b дорівнює 6 та b дорівнює 3. Отже, якщо b дорівнює 4, то 22 додати 12 поділити на b буде дорівнювати 22 додати замість b ми підставляємо цифру 4. Дивимося, 22 додати 12 поділити на 4. Спочатку робимо дію ділення. 12 ділимо на 4, отримаємо 3. 22 додати 3 буде 25. Якщо b дорівнює 6, то 22 додати 12 поділити на b буде дорівнювати
22 додати 12 поділити на 6, тому що b дорівнювало 6. 12 поділити на 6 буде дорівнювати 2. 22 додати 2 буде дорівнювати 24. Якщо b дорівнює 3, то 22 додати 12 поділити на b дорівнює. 12 поділити на b ми заміняємо як 12 помножити 12 поділити на 3. Отже, 22 додати 12 поділити на 3 буде дорівнювати, якщо ми 12 поділили на 3, отримали 4, 22 додати 4, ми отримали 26. Молодці, ви впоралися! А домашнім завданням буде опрацювати номер 990 на сторінці 158. Якщо урок був вам корисним, не забудьте поставити лайк, щоб не загубити дане відео, та підписатися на канал, щоб не пропустити новий урок. До зустрічі на наших дистанційних уроках! Бувайте!